Попит на поштові марки в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії значно збільшився. Останні півроку тисячі українців полюють на марки з псом-патроном чи руським воєнним кораблем не для відправки листів, а щоб зберегти на пам'ять. Значно довше збирає свою колекцію філателіст Сергій Якунін. Марка, яку чоловік в дитинстві отримав від батька, почала відлік колекції. Це був 1969 рік. Я був тоді учнем 3-го класу. І перші марки приніс мені батько мій. Я не знаю, чому він їх купив, чим вони сподобались. До речі, це були марки із серії «Ленініани». Проте в колекції чоловіка є й більш давні екземпляри. Наприклад, серія марок часів Української Народної Республіки, випущених у Відні в 1918 році. Фактично в обіг вони були введені вже за часів гетьмана Скоропадського. Так? І от ці перші 5 марок, авторами їх стали відомі там, на той час українські художники Нарбут, Середа. Найцінніші в колекції Сергія марки з зображенням Романа Шухевича, випущені у 50-х роках. 3 серії марок присвячені Роману Шухевичу. От їх складно знайти. Крім марок, філателіст збирає листівки та конверти, які отримує з різних країн світу через програму «Посткросінг». Через комп'ютерну програму ви отримуєте адрес, куди вам необхідно відправити листівку, відправляєте. Так само хтось у світі отримує вашу адресу і присилає вам. Щось вважають, як правило, розказують про себе. Однак через війну Сергій припинив надсилати листівки, адже сайт став видавати адреси росіян. Справа в тому, що дуже багато абонентів з Росії, і комп'ютер, він безжально видає адреси росіян. Не відправити не можна, а відправляти їм нічого не хочеться, крім хіба що листівки «Руський воєнний корабль». Ця та інші марки, випущені після 24 лютого в Україні, є особливо цінними, вважає колекціонер, адже обираються шляхом народного голосування. В цій серії має і свого фаворита. До речі, мені подобається ось ця з ДП з вудкою. Скільки тисяч марок назбирав за більш ніж півстоліття, Сергій Якунін не розповідає. Однак не приховує, що планує з власною колекцією робити далі. Чоловік сподівається, що його діти та онуки продовжать збирати та розширювати зібрання. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.